Їм потрібні протитанкові ракети, їм потрібні танки, їм потрібні БТР, їм потрібна важка техніка. Вони можуть і будуть розбивати ворога, але для цього їх треба озброїти. Третя вимога. Відставка міністра оборони Валерія Гелетея. Міністр оборони зараз знаходиться в зоні АТО. Це вимога до президента. Дайте мегафон. Буквально сьогодні я розмовляв з керівником антитерористичної операції в зоні АТО. І він мені довів, що рішення щодо деблокування цих підрозділів прийнято, він зараз його виконує. Це називається забалтування мозгов. Ніякої допомоги не буде. Вони кажуть, що послали техніку батальйонам. Батальйонам ніяку техніку не послали. Вони самі себе врут. Це просто для того, щоб ми зараз зібралися і ушли відсюда. Что говорят? Обманывает нас правительство. Только что нашим женам военнопленных, военных, которые сейчас в Иловайске, сказали, что Яценюк ввел военное положение. Вот прямо там, только что сказали. Мы вот узнали, это обман. То есть обманывают, обманывают и обманывают. Друзья! 7 тысяч выступает с мейджинга! Я обращаюсь к верховному командующему, к президенту, и надеюсь, что он прислушается к голосу народа. Ну, як це так? У нас є президент, який, добре, в нього немає повноважень таких, як були у Януковича, але він головнокомандуючий, врешті-решт. І в нього що, немає важелів натиснути і якісь дії зробити? Я не знаю, що треба зробити. Я просто пересічна людина. Але це не моя робота. Я можу тиснути на владу, приходячи сюди, вимагаючи якихось адекватних дій. Але це їхня робота, вона повинна її виконати. А ми повинні вимагати від них цю роботу робити так, як слід.